шановні колеги. Добрий день. Шановні колеги, розпочинаємо. Будь ласка, перше запитання «Укрінформ», пан Дмитро. Дмитро Олександрович, Дмитро Шкурков, «Укрінформ». Скажіть, будь ласка, чому був присвячений цей візит і що, власне кажучи, міститься в тому меморандумі про порозуміння, який ви щойно підписали в Європейському парламенті? Дивіться, візити – це частина нашої роботи. На жаль, ковід він вніс достатньо суттєві зміни в роботу і нашу, і наших європейських партнерів, як в Європарламенті, так і в Бельгійському парламенті, і, в принципі, у всьому Європейському Союзі. Але, тим не менш, ми продовжуємо цю співпрацю. Якщо немає можливості відвідати і поспілкуватися вживу, як кажучи, але то ми використовуємо онлайн-режим. Але, дійсно, жодний онлайн не замінить простого спілкування, і воно найбільш якісне, найбільш конструктивне і дуже часто допомагає швидко знайти виходи з непростих ситуацій. Сьогодні ми мали можливість поспілкуватися із паном президентом Сасолі. Також ми були в штаб-квартирі НАТО. Для України це визначений вибір. Він закріплений в Конституції нашої держави, ви це добре також пам'ятаєте, знаєте. І для нас принципово важливо підтримувати той діалог по багатьом напрямкам. Перший – це дійсно збереження, закріплення і покращення умов для нашого подальшого руху в цьому напрямку. Інше, не менш важливий аспект – це спільна позиція щодо відстоювання і відновлення територіальної цілісності нашої держави, і без підтримки наших партнерів, без продовження санкцій по відношенню до Російської Федерації це буде зробити достатньо важко. Також ми проговорювали і можливість застосування і залучення наших колег до роботи в рамках Кримської платформи. Ви також про неї всі добре знаєте. І практично всі висловили готовність долучитися в межах своїх можливостей до роботи цього нового майданчика, який буде допомагати нам також повертати тимчасово окуповані території Криму і захищати людей, які сьогодні вимушено мешкають на цих територіях. В першу чергу це громадяни України, які також потерпають від того, що робить Російська Федерація по відношенню до них, до прав та свободи, демократичних принципів, до яких ми всі з вами звикли. Якщо говорити про меморандум, це продовження нашої роботи. Я дуже вдячний колегам, що сьогодні він був підписаний. Він фактично буде далі діяти без обмежень по строкам. І це допомагає нам далі розвивати і далі впроваджувати ті новітні європейські демократичні стандарти, до яких прагне і Верховна Рада України. І співпраця з Європарламентом, я впевнений, як і багатьом іншим напрямкам, для нас важлива, принципова і дасть свій результат. Вона і сьогодні допомагає нам проводити реформи. Ви добре знаєте, що ми нарешті запровадили сенсорну кнопку. Є багато законопроєктів, які допомагають збільшити інституційну спроможність Верховної Ради сьогодні. Є ті, які вже стали законами. Ви бачите і кількість народних депутатів, які кожного дня працюють в стінах Верховної Ради. Навіть якщо порівняти з минулим скликанням, то це в рази більше, ніж було раніше, там, в п'ятницю або в середу. Але я впевнений, що ми повинні продовжувати цей рух і створювати умови для того, щоб сторону українського парламенту не звучало якогось негативного. У нас питання про позачергове засідання Ради через події під адміністрацією президента. Скажіть, будь ласка, кого хочуть заслухати та чи відома вже дата та час проведення? І як саме ви розцінюєте ці мітинги і взагалі ставитеся до проведення такого позачергового засідання? Дивіться, станом на сьогодні постанова ще, якщо не помиляюсь, не зареєстрована. Може, за цей час, поки ми були на зустрічах, вона і з'явилася вже в Верховній Раді. Я знаю, що колеги збирали підписи за неї. Позачергове засідання відбувається згідно регламенту Верховної Ради і Конституції протягом не більше як 3 днів, коли беруться підписні листи, збирається 150 підписів, і лише після цього починається відлік цих 3 днів, про які я тільки що сказав. Станом на сьогодні, наскільки мені відомо, такі підписні листи не запитувались у Верховній Раді України.
Як тільки це відбудеться, якщо буде 150 народних депутатів, які поставлять свої підписи під пропозицію скликати це позачергове засідання, будемо діяти в межах моєї компетенції згідно регламенту Верховної Ради і Конституції України. Щодо мого ставлення, що відбулося під Офісом Президента, ви знаєте, я завжди займав позицію, що демократія повинна бути демократією. А це не значить, що можна робити все, що тобі заманеться. Тому що твої права закінчуються рівно там, де починаються права інших. І якщо ми будемо дозволяти собі псувати будь-яке майно, державне, особисте, це неповага в першу чергу до себе, в першу чергу до своєї держави. Ми ж не про людей зараз говоримо, да? Один, другий, п'ятий, шостий, сьомий, або можемо пройтись по прізвищам. А ми говоримо про інституції. Інституції треба поважати. І точно не треба виміщувати своє незадоволення тими чи іншими подіями на стінах. Стіни здачі не дають. Дякуємо, колеги. Можна ще одне питання? Будь ласка. Дмитро Олександрович, якщо можливо, що відбулося в НАТО? І, власне кажучи, чи була якась реакція на ті загрози, які зараз виникають перед Україною у зв'язку з загостренням на Донбасі? Ну, колеги добре усвідомлюють і добре обізнані в ситуації, яка сьогодні є на сході нашої держави. На жаль, ризики в нас існують, починаючи з 2014 року, це правда. І Україна готова до викликів, які стоять перед нами. І наші партнери також розуміють, яку небезпеку це може нести для того, в якій ситуації сьогодні знаходиться як Європейський Союз, так і Україна. Якихось додаткових заходів, ну я впевнений, що вони також не можуть робити. Ту підтримку, яку ми сьогодні отримуємо з боку НАТО, вона також достатньо серйозна. І матеріально-технічна допомога, і спільні навчання, і багато інших заходів, в рамках яких ми співпрацюємо. Ну і давайте не забувати, що НАТО – це не лише військовий блок, це ще і міжнародна організація, яка запроваджує багато інших програм для досягнення результатів, в тому числі і результатів, пов'язаних з реформами. Реформи, як ми з вами добре знаємо, в Україні точно... То вони не сказали, коли у нас будуть брати в НАТО? Я думаю, що ні. Якщо у вас з'явиться така інформація, ми будемо вам вдячні, якщо ви її повідомите. Але це жарти, насправді так... Сьогодні ніхто вам не зможе це сказати, ні ми, не вони. І давайте не забувати, що це ж також колегіальна структура. І ви знаєте позицію деяких членів НАТО, які, ну скажімо так, прикладають дуже багато зусиль для того, щоб стримувати український рух в сторону Північно-Атлантичного альянсу. Дякую.